необхідно виділення додаткових коштів на облаштування проєкту «Стіна», на його реалізацію, на інженерні споруди, які передбачені цим проєктом. Бо дуже часто з цієї трибуни лунають популістичні заклики, мов, де та стіна, де ті кошти, які були виділені. Насправді коштів було виділено лише 15% від потреби. В цьому році замість 300 мільйонів гривень було виділено лише 74 мільйона гривень. Тому необхідно зараз виділити 500 мільйонів гривень із коштів, які були направлені в державний бюджет в рамках спецконфіскації, для того, щоб продовжити облаштування інженерних споруд на російсько-українському кордоні.